На старт не сморід уже став візитівкою львівських очисних споруд на вулиці Пластовій. Якщо із запахом все однозначно, то шкоду від дихання таким повітрям ще необхідно з'ясувати. Спеціально для цього на території підприємства розгорнули цілу польову лабораторію. Мешканців Пластової та навколишніх вулиць вже віддавна турбує якість та головне безпека повітря, яким їм доводиться дихати. Щоб вплинути на ситуацію, жителі зареєстрували на сайті міськради петицію про встановлення тут стаціонарного пункту вимірювання забруднення повітря. І така ініціатива набрала необхідну кількість голосів за лічені дні. Ми плануємо передбачити кошти з бюджету розвитку для того, щоб тут встановити стаціонарний пост, щоб він працював цілодобово і щоб забезпечував трансляцію цих показників в онлайн-режимі, для того, щоб мешканці могли постійно з цим ознайомлюватися. Проте наразі фірма, яка постачала ці вимірювальні прилади, призупинила їхнє виробництво. Тому поки необхідне обладнання не придбають, міські посадовці вирішили проводити заміри забруднення повітря раз на тиждень за допомогою мобільної лабораторії. Ми виміряли, перевищень нема, максимально разово граничних допустимих норм концентрації шкідливих речовин сірководню, аміаку, оксиду вуглецю, діоксиду азоту, сірчисних речовин нема перевищень зараз. Та місцеві мешканці вкрай скептично поставилися до цієї ідеї чиновників. Ми зараз можемо провести виміри, але ми всі маємо розуміти, що це зараз найчистіший період доби, який тільки може бути. Для того, щоб отримати правдиву інформацію про стан навколишнього середовища, одного заміру недостатньо. Крім того, авторка петиції має певні зауваження і до можливостей та функціоналу як наявних приладів у пересувній лабораторії, так і майбутнього вимірювального пункту. Безглуздо тут на Пластові ставити датчик, який вимірює СО2, оскільки ми прекрасно знаємо, що від очисних ідуть забруднення від аміаку, сірководню, литких органічних сполук. Як зазначили посадовці, результати моніторингу оприлюднюватимуть на сайті Львівської міськради та за необхідності скеровуватимуть на електронні скриньки мешканців. Валерія Паненко, Василь Сорока, Юрій Яворський. Правда тут.